В Івано-Франківську люди з вадами слуху та мови презентували виставу під назвою «Книга тиші». Присвятили її Міжнародному дню інваліда. За допомогою театральних сцен неповносправні мали намір показати можливості спілкування людей з обмеженими можливостями зі здоровими людьми. Глядачі побачили виставу зі звуком, а також із сурдоперекладом. Вона побудована так, що всім мало би бути цікаво, і тим, хто чує, тому що є шматки з голосовим веденням, і для тих, хто не чує, тому що є сурдоперекладом. Актори спілкуються з сурдоперекладом в певних частинах. Тобто вона зроблена для широкого кола глядачів. Я маю три ролі – дитинство, мати і старшого віку. Треба розуміти глибини душі. Якщо дитинство, то треба грати дитинство. А якщо мама, то має грати як мама. А якщо старше, то вже спогади, як минулого року. Так і розчерпує його цікавою думкою.